Куди діти чернозем з щебеню? Максим, подивіться, будь ласка, об'яву на різних сайтах, де дають оголошення. Наприклад, той же OLX. Або коли ви їздите по округі, зверніть увагу, тому що іноді стоїть об'ява з телефоном: приймаємо будівельне сміття. Це на підсипку ділянки. Іноді відсипають під магазини, під автозаправочні станції, там обочину підсипають. І от таке сміття туди можуть прийняти. Тому зверніть на це увагу. Пошукайте по оголошеннях і може знайдете куди. А якщо ні, ну тоді на звалище як пересипка. Тому що на звалище вони ж як насипають сміття, потім слої ґрунту, потім знову сміття, то чернозем щебнем вони приймуть. Як от на прослойку ґрунту.